Починаючи з цього року для української армії, словосполучення «призов на строкову військову службу» вже стало історією. Однак юнаки все одно мають обов'язково завітати до військкоматів за місцем припису. Для чого це потрібно – дивіться далі. Приписна кампанія – це все, що залишилося від призову строковиків у нашій країні. Буквально з перших днів 2014 року вона стартувала для всіх громадян України чоловічої статі 1997 року народження. І це означає, що кожен 16-17-річний хлопець має прийти до військкомату, де його всебічно вивчатимуть на предмет бажання та можливості проходження військової служби у лавах Національних збройних сил та за відповідності певним умовам поставлять на військовий облік. Наприклад, на Кримському півострові учасниками приписної кампанії 2014 стануть майже 9,5 тисяч юнаків. А у Сімферопольському районі у цьому році припису підлягають більше 650 хлопців. На сьогоднішній день приписна кампанія йде без зриву. Організація, я скажу, що на хорошому рівні. Місцева органи влади нам тільки содействують в цьому питанні. Транспорт виділяється, все проходить без зриву. Ми виявляємо бажання йти или же на срочную службу, или же на контрактную службу. Мы узнаем и уточняем у них их демографические данные, какие имеют они уже специальности на сегодняшний день, или же где обучаются. Это вот основная цель проведения приписной кампании. За результатами тестування та всебічного медичного обстеження юнакам пропонується або навчання у вищих військових закладах, або служба за контрактом, або проходження строкової служби у лавах МВС, яку поки що ніхто не відміняв. Часу для роздумів у хлопців більше, ніж достатньо, тим більше, що зараз професія захисника вітчизни – справа виключно добровільна. Дізнавшись все про можливі варіанти служби, кримський старшокласник Артем вже остаточно вирішив, незважаючи на те, що його майбутнє не буде осяяне зірками на погонах, військовій службі у його житті. Сами провели беседу, ну и мы поняли, что армия – это для нас как бы новое прохождение жизни, что она учит нас жить, что мы должны как бы гордиться тем, что мы защитники своей родины. Ну и наша семья должна знать, что мы всегда на защите их стоим, не спим, ночами охраняем. Я думаю, что в армию должен идти каждый. 16-річний Павло Матвеєв, навпаки, мріє про зіркову кар'єру захисника вітчизни. Після закінчення Сімферопольського будівельного ліцею хлопець хоче служити за контрактом. Я прийшов сюди отримати професію воєнного, бути воєнним всю життя, тому що у мене є давно всі предки, прапредки, всі служили в армії. Вот. Мой дедушка прошел всю Великую Отечественную войну, дослужился до капитана, имеет очень много орденов, брал Берлин, стоял за Москву, и я очень горд этим дедушкой, очень счастлив за него, он еще до сих пор живой. На жаль, далеко не всім бажаючим щастить потрапити до лав Збройних сил. Головна перепона – непридатний стан здоров'я, що виявляється під час проходження медкомісії. А ті, хто найближчим часом бажає поповнити лави Збройних сил України, зможуть дізнатися про свою придатність для такої серйозної та відповідальної справи вже до кінця березня.